Катерина Зінченко в березні цього року разом з друзями планувала відпочинок в Єгипті. Через карантин подорож відмінилась. Нам запропонували перенести відпустку на травень, але не в Єгипет, а в Турцію. Ми погодилися і перенесли путівку на травень. І ось днями ми зв'язалися із туроператором, чи можемо ми вже не переносити путівку, а забрати свої гроші. Нам сказали так. За договором 10% від суми ми віддаємо туроператору. Я думаю, що поки відпочинок не плануватимемо і в Україні. Коли пом'якшать карантинні обмеження, то всі почнуть виходити на роботу і заробляти гроші, хоча б на їжу, погашення боргів тощо. Директор агенції пригодницьких подорожей Юрій Долганов разом із командою, крім подорожей за кордон, організовує тури Миколаївщиною. Говорить, цього року місцевий туристичний бізнес користуватиметься попитом. Якщо там в минулому році це був там 1 000 000 гривень, то в цьому році вийти хоча б на чверть цього заробітку – це було б дуже круто, тому що якщо говорити про те, що ми відміняємо всі закордонні подорожі, які були, як сказати, бюджетообразуючими, да, для нашої фірми, то Миколаївщина, ну, якби наш внутрішній туризм принесе, ну, якби чверть, то було б дуже добре. Багато експертів у області туризму говорять, що внутрішній туризм він вибухне після того, як буде послаблення карантину, тому що за кордон не можна буде подорожувати, тобто немає авіасполучення, кордони перекриті, а внутрішній туризм він пригортає увагу людей і вони бажають подорожувати, і вибір буде тільки тут. Але заробити ті самі гроші буде дуже важко, тому що, ну, я думаю, що робота багатьох таких агенцій, як наша, вона налаштована таким чином, що більше грошей все-таки очікувалося від закордонних подорожей. Експерт із внутрішнього туризму Володимир Самойленко говорить, що найбільше фінансово від карантину потерпають курортні зони в Очакові, Коблево, Рибаківці тощо. Ми готувалися к сезону. Ми готувалися до сезону. Частина путівок була вже продана. Отримані гроші потрачені на фонд труда, рекламу і на модернізацію об'єкта. Гроші вже вкладені. Ремонти закінчили не всі. Велика частина цих підприємців не знає, що робити далі. Наш прем'єр-міністр розповів про 5 етапів зняття карантину, але він їх не назвав. В який з етапів війдуть курортні зони, коли можна буде приймати туристів, чи це буде в червні, липні чи в серпні, чи взагалі такої можливості не буде. Але витрати ніхто не відміняв. Це податок на нерухомість, оренда землі і заробітні плати працівникам. Тетяна Чичкалюк говорить, що без грошової допомоги від держави підприємствам туристичного бізнесу вижити в таких умовах буде важко. Для того, щоб наш туристичний бізнес відбувся, він зараз потребує підтримки. Саме головне, що треба зараз туристичним підприємствам, це вижити. Вижити, зберегти свій кадровий склад. Я знаю дуже багато підприємств, які, незважаючи на що, не звільняють робітників, які підтримують робітників, хто як може. Ми очікуємо, що зараз будуть якісь потужні програми на державному рівні. Ми знаємо про них, ми моніторимо їх, але вони зараз ще не реалізовані. Ми, я думаю, що займемо чергу туди і будемо всіляко сприяти тому, щоб будь-яке туристичне підприємство мало хоч якусь пільгу. Ми чітко собі розуміємо, що якогось прибутку цього року ніхто не отримає, але треба вижити для того, щоб ще сильнішими вийти на туристичний ринок. Вже зараз деякі туроператори планують після карантину зменшувати ціну подорожей Миколаївщиною, щоб привабити туристів. У нас Україна захотіла побачити Миколаївщину, як ніколи в цьому році було дуже багато бронювань на Миколаївщину. Ну, якщо, наприклад, в тому році одне наше підприємство, як лідер тур, внесло, заплатило податку тільки 100 з чимось тисяч, то в цьому кварталі ми нічого не заплатили місту, ні області. Тому ви розумієте, що якщо на фоні маленького підприємства нашого такі збитки, то, звичайно, кожна структура теж не доплатить бюджету нічого. На період закінчення карантину наша компанія розробляє багато цікавих маршрутів Миколаївщини. Ми також продумуємо варіанти зниження ціни по максимуму, для того, щоб можна було як можна більше привабити туриста в наш край, в нашу Миколаївщину. Ціна на десь 350 гривень, наприклад, на 3 крати. Але це разом з вхідними квитками повністю весь маршрут за день з людини. Але ми продумуємо для того, щоб знизити його до 280 гривень. Це, я думаю, що буде цікаво людям.
Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.